Це вже з крокодилу я наливаю. Вроді, ти ж знаєш, що наливаєш. Капець, вже чуть не вирубилась. Спать хочу. Тату красне наливаю. А лимонну кислоту кинув? Та ні. Сахар, всі діла. Да. Вітамінчик Д получать моя кожа. Ну, а ти в хаті сидіть. А де сидіть? Вона там мала з розкладушки. Да, тобі зараз біля глаб на сонечку і поспала. Спать хочу. Зараз лату уложу, може посплю. Не даси поспати. Там одна банка лопнута. Де? Ти помила, я не знаю, може хтось коцнув. Не могла ж вона лопнути, коли я її поставив на це. На стерилізацію. Люблю. Я вообще вчора хотіла тут позагрібати. Давай загрібати, то тут з-под винограда дикого, короче, корні цепляються. Хотіла ж кусачками вот этими садовими ножицями пощипати. Корні не знайшла. Потім уже, короче, не до того було. Розкажу. Бум-бум, я казала Заті, бум-бум, ми поїдемо на площадку, а вона казала ні. На площадку. Там на площадку хтось гуляється зараз? Ви в РЦ заходили чи куди ви? Сити і тато? Так, я заходила. Правильно, не треба по магазинам шастати. Романтика. Блін, а з філією що туди треба зробити? На мангалі подбавити. Може його замаринувати з майонезом? Спеціями і з перчиком. Ми зараз закриємо банки і поїдемо на початку. А вдруг там хтось з больних буде діток бігати на площадці? А якщо не буде? А якщо не буде? А якщо буде, що просто покатаєтесь, купите піцу. А, ну так. Да. Це, мабуть, закрито. Та лучше не треба. Лазить, воно її відкрите. А, ну так. Да. Заражені. Ох, і Злата. Нашла ж піаніно. Це піаніно моєго дитинства. Я в дитинстві на ньому грала. Навіть є у мене кусочок відео, де Маряшка в 3 годика на ньому бринькала. На табуретці сиділа і грала. І маленька тягне. Ой, Бозі, як стараємося. Дивись на цю Злату. Серьож. Я тут банка не вважаю, що робити. Ну капець. Все, а ну давай грай. І грай. А так, так. А та-та. Музика. Є, треба вирізати. Що, дим в глазах? Так. Дим в глазах. Як по-рублеві. Мені тільки жалко. Злата? Ты хозяйка? Ты хозяйка, да? И потащила ключа. Ты куда его потащила, мадам? Небе. Давай сюда ключика. Давай тату закручивать будет баночку. Дай тату. Тату закручивать будет баночку. Неси тату. Помогай. Иди помогай. Я так понесла. Чук-чук-чук-чук-чук. Ох, Злата. Так, тихо. Давай. Бум. А ти йдеш, щоб тато на тебе не... Зайка, що тут у тебе? Ще є сок? Чи є все? Дай я тату дам, ну дай я. Можно добавить?
я отпущу. Марьяна, ты бачиш, ми роботу робимо? На площадку. Зараз нам до площадки. Поробимо роботу, ти буде. А вже поробили. Та блін, капець, не можу когось цю застібнути. Вата, йдем спати. Сейчас буду лежать. Все, свидание. Я там крышку приоткрыл. Кружку бегом. Кружку бегом тату. Быстро. Кабанчиком. И закрывачку. Чо ти вищиш акуратно? Ноги хоч подимай. Давай тепер по блюдочку шуруй. Помаленьку, щоб не спотокнутися. Ти будеш потім... Мар'янка, не вищи. Так, а я за Златою поки посмотрю. Златулька, йдемо спати. Злата, йди. Тату, блюдечко неси. Тату, ж чашку треба десь ставити. Давай. Внимание. Марш! Та акуратно. Ох, і Мар'я. Златуля, йдемо, бабай. Уложила Злату спати. Шашлик. Колбаса, хліб. Зараз перекушу, лягу, посплю. Хоть полчасика, то уже так, прямо такое ощущение, как будто уже 11 вечера вырубает. Что значит недосып? Мама. Беготня за Златой, беготня с банками этими. Мам. Что-то я вымоталась. А когда мы с Златой спали, вы ехали на площадку? Да, да. Да, мы с Златой поехали на площадку, покатались на площадке, на качельках. Угу. Вспомнили детство. Дманяють. Ну так а що за вопроси ти задаєш? Вони дманяють. Якщо що, вони одманюють. Одманюють, вони одманюють. Вони делаємо салатик зараз. Ага. Короче, спонтанний шашлик. Сережа заїхав в магазин, купив совсем чуть-чуть салка і все-таки взяв кусочок м'яска. Так что будет у нас картошечка с салом. Картошечка с салом. И шашлык. Курица у нас была. Еще. Да хорошо, я рассказываю, мадам. Не надо мне. Надо. Ага, охраняешь. Вот картошечка. Что у нас на застолье? Вот шашлык, картошка с салом. Это остаток лечо. Сделала салат я. Пекинская капуста, кукурузка, крабовые палочки, майонезом заправила. Это компот сливовый. Сливы я слила. То есть компот отдельно уже допиваем. Сливы так кушать. Злати уже отделяла косточки. Она кушала сливки. Потому что будет у нас такой типа ужин.